відділом економіки проводиться робота щодо підведення підсумків виконання програми соціально-економічного розвитку за звітній період, тобто за 2021 рік. Даний проєкт рішення буде представлений на черговій сесії Мукачівської міської ради та представлений для схвалення на засіданні виконавчого комітету. Інформуємо платників податків, що з 1 січня 2022 року встановлені ставки місцевих податків і зборів, які прийняті Мукачівською місцевою радою. Це стосується єдиного податку платників першої та другої групи, податки за нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, земельного податку, транспортного, туристичного та збір за паркування транспортних засобів. Також інформуємо власників та орендарів земельних ділянок, що з 1 січня застосовується нова нормативно-грошова оцінка земель Мукачівської територіальної громади, саме міста Мукачева. Для того, щоб отримати нормативно-грошову оцінку, вам необхідно звернутися з заявою до ЦНАПу або безпосередньо до Держгеокадастру. Тому ви маєте можливість вчасно здати декларацію з земельного податку, що повинно бути зроблено до 20 лютого. 21 січня за участю відділу економіки спеціалістів ДПС області, а також платників податків Асоціації платників податків Закарпатської області у Центрі спільнот було проведено семінар навчання «Новації бюджетного та податкового законодавства 2022». Також на цьому семінар-навчанні було розглянуто важливі питання щодо застосування касових апаратів та програмних касових апаратів або інших продуктів.